Так, Елантра у нас 1,8, без газу, на бензині, пробіг 60 тисяч. Коротше, така у нас проблемка. Значить, при заводці йде одноразовий тріск, стук. Заводим! От. Лошем! Почули, да? Почули. От. Якщо другий раз завести, того вже не буде. Пробуємо ще раз! Так, машина у нас постояла. Не знаю, може хвилин 30-40. Відкрутив масляного датчика давлення. От. Підключив манометр. Зараз будемо заводити і перевіряти. Можна? Газу! Більше! Глуше! Ще раз! Глуше! Ось така ситуація. На другий раз стуку немає і давлення у нас 4 тримає. Все класно. Продовжується у нас епопея з двигуном 1,8. Значить що, притягнув я ноутбука. От. Зараз візьмемо камеру нашу, ендоскоп свій. Ось така камера. І буду вам... Так, підключимося. Так, є таке діло. Камера працює. Опа, вибачаюся. От. Так вона з підсвіткою працює. До речі, дуже зручна штука. От. Зараз я вам покажу. От підсвітку. Ось тут є така кнопочка. Значить, кнопочка це у нас ось ця кнопка для фото, а є крутілочка зі сторони. Одна регулюється, значить, о, бачите, регулюється підсвітка. Так, що добре, давайте, значить, заліземо в середину циліндрів, я вам покажу. От. Ну, соответственно, я вже свічки викрутив. От, вже лазив, дивився, там, коротше, зараз побачите. Так, що ми беремо, значить, нам, який, не пам'ятаю зараз у нас, от, значить, нижня точка, значить, на другому і на третьому є. Бачите, на четвертому верхня. Хорошо. Так, включимо прогу зараз. Так, є і на весь екран. Поставимо вам. Так, ну що, погнали, значить, виставимо зараз якось тут все діло. І погнали в другий циліндр. Секунду. Поки що не можу пройти, дивлюся на камеру і зараз я пройду свічний колодець. Трошки її вирівнюю. Так, пройшли свічний колодець. От ми вже, значить, в
самому циліндрі. Всередині. Зараз буду ловити момент, щоб вам то все показати. Так, це в нас вже пішла стінка циліндра. Опа! Бачите, які задири у нас? Оці полоси. Це реально задири у нас. Так. Зараз настроюсь. О! Так, дивимося, друга сторона у нас. О, дійшли. Якщо бачите, отакі царапини, полоси, наче промінчики світла, але темні. Оце у нас задири в циліндрах. Ще й задири непогані. І така в нас історія, значить, така в нас історія в кожному циліндрі, починаючи з першого, кінчаючи четвертим. Ну, саме хуже там в четвертому, наскільки я бачив. От така історія з цими двигунами, значить. Нагадаю, що це Elantra 1.8 автомат. Пробіг у нас 66 тисяч. І двигуну капець. І двигуну капець. Ну, думайте самі. От. Думайте самі, чого він, значить, стукає. Та зрозуміло, чого він стукає. Юбки поршня стукають по циліндрах так, що капець просто. Ось. Ось таке відео на такий автомобіль. От. Висновки робіть самі. Всім дякую за перегляди. Всім пока.